Державне телебачення КНДР показало запуск трьох балістичних ракет. Їх випустили напередодні в бік Японського моря. Тип ракети, район падіння поки невідомі. Японія і США засудили дії Північної Кореї та ініціювали позапланове засідання Ради безпеки ООН. Воно розпочинається в ці хвилини у Нью-Йорку і пройде за зачиненими дверима. Північна Корея запускає ракети вже 7-ме з початку року.